щодо нашої позиції по проекту змін до Конституції. Фракція Народного фронту обговорила проєкт змін і підтримала в сесійній залі в першому читанні. Чому? Хотів би поділити на два блоки. Перше – це реформа по децентралізації влади. Другий блок питань – це стосовно єдиного зауваження, яке розділило зал, це 18 пункт перехідних положень, це особливості здійснення місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей. Щодо децентралізації, коаліційною угодою, яке було підписано після перемоги на виборах минулого року, передбачено, що однією з основних реформ – це децентралізація влади і передача владних повноважень на місця. 300 голосів, які потрібно для остаточного прийняття рішення і прийняття змін в Конституцію, в сесійній залі будуть лише тоді, коли всі закони, які наповнюють процес децентралізації змістом, будуть прийняті. Це як мінімум 300 нормативно-правових актів, яких треба прийняти. Це і закон про місцеве самоврядування оновлений. Закон про місцеві органи виконавчої влади, закон про префектів, де буде виписано їх повноваження, їхня відповідальність, закон про місцеві вибори, десь як мінімум 300. Другий аспект цього голосування, наступного голосування, 300 голосів у Верховній Раді буде лише після того, як Росія почне виконувати Мінські угоди. Три базисних пункти. Це припинення вогню. Друге – виведення військ з території України. І третє – відновлення контролю української влади на державному кордоні. Ми розуміємо, і бачите, що на минулому тижні, і президент теж прокоментував цю ситуацію, що прийняття в першому читанні даних змін продовжило термін дії санкцій. І впевнений, вони будуть погіршуватись для Росії. Вони будуть, Захід почне тиснути на Росію більше, тому що вони почали виконувати Мінські угоди. Альтернативи Мінським угодам зараз немає. Військового рішення проблему на Сході немає. Ми повинні дотискати всіми дипломатичними засобами Росію і бачимо, як впаде нафта, як падуть ціни, що економіка Росії вже йде в стагнацію. Тобто це є дієвий захід, і захід на цьому допомагає. Головна зараз, головне завдання депутатів, органів виконавчої влади зараз провести ще діалог. Тому що рік ми обговорювали зміни в Конституції. Експертним середовищем, да, є різні експерти, які, кожен має це суб'єктивне бачення змін. Є висновок Венеціанської комісії. Тепер у нас є 4 місяці для того, щоб провести ще одну дискусію в суспільстві, пояснити людям зміни в Конституції, що це передбачає, всі плюси, почути зворотний зв'язок від людей, і тоді буде виноситись голосування в сесійну залу.